Мої вітання, це проект «Нарада» на першому міському телеканалі. Завжди я кажу вам так, рівно о 17:20. Це означає, що ми у прямому ефірі, 20 хвилин ми спілкуємося з гостем і нагадуємо вам про те, що окрім представників різних інфраструктур міста, ми ще запрошуємо нашу студію за традицією депутатів. Дуже часто погоджуються на наші запрошення Андрій Кушнір, він сьогодні у нас у студії. Моє вітання. Хтось бачив вас неодноразово, ті, хто мешкають на Карачунах, там і питати не потрібно, якщо вони цікавляться політикою, якимось місцевим життям, то вони знають про вас. Підприємець і депутат Центральної міської районної ради від політичної партії «Солідарність». Це все про Андрія Кушніра коротко. І завжди скажу, що коли б не запросили, завжди у вас є чого розказати. Деяких запрошуємо раз на рік, і вони кажуть, я не знаю, про що я буду казати. От ви сказали перед ефіром, якщо роблять щось, то є що сказати. Що зараз ви робите? У нас кожного разу, коли я приходжу на телеканал, бракує часу розповісти все те, що відбувається. Зараз я хотів би сконсультуватись на тому, що йде гарна пора, літо, будівництво, реконструкції, все те, що до чого підготовлюється кожна людина, кожна дитина, навіть наші тварини теж готуються до зими, до всього. І от зараз я хотів би поговорити трішки стосовно будівництва всіх тих реконструкцій, які відбуваються у нас в нашому місті, районі. Ми як депутати, ми в принципі повинні бачити те, що робиться, і доносити до людей, тому що не завжди люди можуть побачити, не завжди можуть почути, тому що в ту чи іншу ситуацію зайняті чи що. То я хотів би розповісти сьогодні, я як депутат Центрального міського району, я вважаю, являюся головою фракції нашої. Ми представляємо команду Костянтина Усова, народного депутата, який обирався по 33-му округу. І ось буквально вчора відбувся круглий стіл за ініціативи народного депутата Усова, який зміг домогтися виділення із бюджету країни 5 мільйонів на будівництво площадок для воркауту. Вважаю, що це дуже, дуже гарно, дуже добре, тому що наші діти мають і повинні займатися спортом. Я пам'ятаю себе, мене студні... Якщо можна, пане Андрій, трішечки для тих людей, хто постарше, ніж ті, хто прийдуть на ці майданчики. Що представляє собою цей вид спорту? Тому що, може, люди постарше і не чули ніколи таких слів. Ну, хочу сказати, що це те саме, що було в пострадянські часи, практично ідентичні такі майданчики, де є бруси, всякі там лабіринтики, турники. Воркаут пішло із Сполучених Штатів Америки, воно вже більш як таке сучасне названня. А на самом ділі це заняття спортом, і заняття спортом – це завжди здоров'я. Тому якщо нація буде перероджуватись і займатися спортом, буде менше витрачати часу на те, щоб ходити і звертатися до лікарів і чекати там на черги. Я вважаю, що якщо в нашому місці буде з'являтися велика кількість таких майданчиків, то ми залучимо нашу молодь до того, що вони будуть займатися спортом, а не сидіти біля під'їзду на лавці і випивати пиво. Скажіть мені про майданчики, будь ласка. Це для всього міста чи, знову ж таки, лише центральний міський район? Це кошти, які цільові мають направлення, і вони направляються на 33-й округ, який представляє у Верховній Раді народний депутат Усов Костянтин Глібович. Це частина
південний ГЗК Інгулецького району, металургійний район та центрально-міський район. Примірно десь 16 таких майданчиків сукупно буде побудовано. І вони будуть збудовані із гарною і високоякісною гумовим покриттям. Це є позитивний момент, тому що і в дощ, і в сніг, в негоду люди можуть так само займатися, як і... Про які строки зараз можемо говорити? Коли буде готово, коли люди можуть скористатися? Процедура тендерна, перерозподіл коштів із міського бюджету. Вони одразу приходять на міський бюджет, потім перерозподіляються по районам. Далі йде тендерні закупівлі. Десь приблизно 2-3 місяці займеться. Як, я знаю, що там були хлопці, які цим займаються, як вони відреагували, що вони кажуть, наскільки це потрібно молоді? Ну, хочу сказати, що там був голова федерації воркауту міста Кривий Ріг, Андрій, дуже таки хороша людина, мені сподобалось його бачення, він багато розповів, тому що він був на всіх майданчиках, які є для воркауту в місті Кривий Ріг, він розказав, які якісно збудовані, які неякісно, що потрібно, на що потрібно звернути увагу при будівництві, що можна убрати те, що не потрібно там. Він були обговорені, які потрібно поставити майданчики, то на деяких проєктах він сказав, що потрібно додати щось прибрати, а додати турників, тому що, в принципі, попит на такі перекладини, він більший, ніж інші якісь там лабіринти. Ну і хорошо те, що там буде і груша, яку можуть наші люди розім'яти. Кого багато є енергії. Головне, я переживаю за те, щоб воно залишилося все після того, як його побудують, а то так груша комусь піде додому, висіти. Ну, воно ж не та груша, трішки по-іншому зроблена, але ну, потрібно з того менталітету відходити, що якщо ми зробимо його, вкрадуть, то давайте краще не робити. Та ні, його потрібно робити як можна більше, тоді привикнуть і ніхто нічого не буде брати. Коротко, особисте питання. От для вас потрібні такі речі, як турник? Як давно ви особисто їм користувалися? Як депутатська спільнота, кого ви знаєте там з депутатів, вони користуються цим? Я хочу сказати більше. До армії я займався легкою атлетикою і усердно займався. Я бігав марафони від 18 кілометрів кожного ранку і вечора і підтягувався на турнику 32-36 разів. Зараз? Зараз трішки поменше, але хто захоче з депутатів зі мною позмагатися, я ласкаво просимо, коли побудується такий. Записуватись на прийом. Давайте ми перед тим, як ви розкажете про свої особисті депутатські справи, я хочу, щоб ви ще раз нагадали, де і як мешканці району можуть з вами поспілкуватися. Зараз можна і в реальному житті, і в віртуальному світі інтернету, як вас знайти, і за якими питаннями здебільшого ви працюєте. Ну і, звісно ж, до тих питань зараз перейдемо. Діло в тому, що до мене можна звернутися де завгодно. І вчора буквально була така банальна ситуація. Я працюю на роботі, заходить чоловік і говорить, мені сказали, що ви депутат. Я говорю, так, що за питання? Я працюю по вулиці Прорізній, якщо хто не знає, буде знати. І там ситуація на вулиці Прорізній особлива, постійно є недобрий запах від стічних вод, каналізації, водовідведення міськводоканалу. І людина говорить, що от ви депутати, що ви бездіяльничаєте, ви нічого не робите, ми вже тут задихаємося. Я говорю, де ви проживаєте? І людина показує, де вона проживає. Далі я говорю, в чому ситуація, що вам потрібно зробити? Вони говорять, от дивіться, яка ситуація. Приїжджають машини, які приватно відкачують
частному секторі вигрібні ями і зливають, скидають ці відходи в центральну мережу водовідведення міськводоканалу. Угу. Це... Наскільки це, до речі, законно? Ми колись бачили схожі сюжети, я бачив такі проблеми і в інших містах. І я так розумію, що ці машини, про які зараз ви говорите, це частний бізнес. Тобто людина викликає, в неї є вигрібна яма, яку вона використовує для каналізації, так як нема централізованої каналізації. Машина приїхала, все це відсмоктує, куди воно дівається потім, мало цікавиться ту людину, яка замовляла цю послугу. А ось інших людей цікавить, тому що все ж таки це річ небезпечна, такі відходи і для здоров'я, і для природи, і тому подібне. Якщо таких відкачати ям не одну за день, то збирається дуже багато, а таких автомобілів працює постійно і багато по місту, і дуже багато людей користуються, тому що різні є ситуації з вигрібними ямами, є у когось вона знаходиться на городі, і він навіть не знає де, тому що вона не набирається, у когось вона набирається там декілька разів на рік і постійно приходиться викликати такі автомобілі. Куди ж воно дівається і в чому проблему ви вбачаєте? Зараз така ситуація, що людина, ми сідаємо в автомобілі, під'їжджаємо туди, і він мені показує, ось дивіться, що відбувається. І якраз на наших очах є машина, яка скидує ці викиди. І я бачу ту ситуацію, яка не є зовсім на перший вже погляд законною, тому що то, що вони показали мені потім, документ, в якому написано, що міськводоканал дозволяє їм в мережу, міську мережу водоканалу викидувати ці всі відходи, але вона була вандальним шляхом відсунена плита. Практично люди, які проживають рядом, оцей металевий, щоб його не могли відкрити, люк замурували бетоном, залили. Так що вони зробили? Вони практично просто відкрили частину цього люку, відсунувши бетонну цю конструкцію. І тим самим, ну, така людина, як я, туди абсолютно ночі, якщо не знаю ситуацію, і там же ж воно навкруг цього діла дуже слизько, тому що постійно скидують і муляка відбувається. Може впасти і ніколи більше її не знайти. Тобто там нема не огорожі, нічого? Нема не огорожі і воно постійно там відкрите. Ці машини, я запитую, а яким чином ви сюди скидуєте? Нам дозволили, хто вам дозволив? Він мовчить. Документи читаю, в документах написано, що дозволяється, але далі читаю, там абзац, кількість кубів. Прописана. У кожного вона різна, тому що на той день, який я займався вчора, до обіду тільки 17 машин я нарахував. Це ті, що привезли. Є по 2-3 машини. Морід страшний. Стоїть там одночасно 2-3 машини, одні скидують, другі чекають. Для такої системи міської каналізації, як ви вважаєте, наскільки це небезпечно, такі скиди? І чи за, чи проти, як ви думаєте, міськводоканал ось такого процесу? Ну, ситуація в тому складається, що ми багато років розбираємося, чому ж такий сморід на вулиці Мопрівській. І задавали питання, коли був представник водоканалу на сесії. Нам говорили, що молокозавод свої відходи викидує і тому так пахне. Але людина правильно сказала, що при чому тут молокозавод, коли 6-8 кубів одна машина одночасно викидує, а на протязі півдня 17 машин, так ми порахуємо, яку це треба потужність молокозаводу, щоб він перекрив оцю всю потужність викиду буквально за півдня. І ми бачимо просто ситуацію, коли я ж викликав поліцію, поліція спочатку, так все ж нормально, документи, а потім почали читати, я говорю, а дивіться, тут написано в абзаці
кількість викидів. Як вони відреагували і на поліцію, і на ваше спілкування? Тому що до того до них ніхто не підходив, я так розумію, що багато. Скільки часу вони скидаються це? Та це роки. Це відбувається роки. Все було добре. Тут приходить депутат, питає про документи, тут приходить поліція. Нас люди вибрали для чого? Для того, що вони через нас можуть вплинути на деяку ситуацію. Я розумію, як ті хлопці, які на цих автомобілях, як вони відреагували? Вони просто робітники, які виконують чиєсь завдання. Все. Його задача сказали, туди вези, він повіз туди. Далі ми склали заяву притягнути до відповідальності міськводоканал за те, що він дозволяє в невстановленому місці викидувати такі викиди. Що значить невстановлено? По-перше, немає ніякого ні контролю, ні огорожі. І по-друге, звідки ми знаємо і водоканал знає, скільки ця машина вже скинула цих викидів. Тому що там, говорю, чітко зазначено, скільки кубів одна машина може на протязі року викинути, не більше. Там на Прорізні, на Мопрі, була дуже така складна ситуація з каналізацією, коли перекопали там дорогу, її зробили ось нещодавно, ну, в принципі, як для дороги, там декілька років тому. А зараз знову вона перекопана і знову там в центральному міському районі проблеми. Це з цим пов'язано, чи це абсолютно інша історія? Ні, це не з цим. Там, запах є там просто на даний момент. І тут, на початку вулиці, і далі. Поміняли частину колектора, а частину залишили стару і магістраль. А оця стара провалилась, і її екстрено потрібно було міняти і міняти трубопровід. Тому наклалось так. Потрібно було одночасно все зробити, але чи то коштів не вистачало, чи то не зрозуміли чого. Ну, а ця ситуація, це якраз вона і говорить, що коли тільки зброс пішов, внизу вже запах сморить такий, що неможливо стояти. Як буде продовжуватися, як ви вважаєте, ця ситуація? Я надіюсь на те, що втрутиться міська влада, тому що вони не можуть і не мають права відсипатись. Везуть ці викиди з усього міста. Я вчора 17 машин нарахував. Одні везли із Долгинцівського району на Карачуни, щоб скинути. Інші із Криворізький район, дитячий санаторій, відкачували, туди везли. Везли із Центрального міського району, із Саксаганського району. Тобто я бачу так, що якщо вони туди везуть, фіксації кубів немає, сплата за водовідведення не йде, значить хтось на цьому, м'яко кажучи, заробляє. Тому водоканал повинен прибрати то місце незаконно, скиду. Але і ж нікуди краще. Не зникнуть ці автомобілі. Вони продовжуватимуть вони будуть чистити. Є місця, на яких вони повинні скидувати. Є на Постишева, є на Пісочні. Там повністю фіксується, скільки кубів кожна машина скинула. Ну, за це і оплата йде. Угу. Тобто є куди скидувати, хай їздять туди. Ну, пане Андрій, як завжди, я так розумію, ви будете наприкінці програми лише трішечки засмученим через те, що знову закінчилися наші 20 хвилин, які є про те, що є для того, щоб ви могли щось розказати в нашій студії. Завжди вдячні, що ви у нас. Дякую вам, успіхів у роботі. Андрій Кушнір, депутат Солідарності Центральної міської районної ради, був сьогодні у проєкті «Нарада». Будьте з нами, залишайтеся з нами. Гарного вечора.